Робота в парламенті тільки не розпочалася, а депутати вже прогулюють засідання. Півсотні обранців народу у вересні практично не брали участі в голосуванні, пропустивши 90% голосувань. Із них 11 не проголосували взагалі жодного разу за місяць. Нульові показники голосувань у Євгена Мураєва, Костянтина Живаго, Дмитра Яроша, Лева Підлісецького, Юрія Богдана Шухевича. Не голосували депутати-втікачі Євген Бакулін, Сергій Клюєв та Олександр Онищенко. Не голосували також В'ячеслав Константиновський та Андрій Журжій, які заявили про складання депутатських повноважень. А також Надія Савченко, яку утримують під вартою. Дехто з депутатів умудрявся в Раді зареєструватися, однак до процесу голосування так і не дотерпів. Це Сергій Ківалов та Михайло Поплавський.